Заплановані поїздки по районам Миколаївщини голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко розпочав з Очакова. Губернатор зустрівся з керівниками району, представниками бізнесу та громадськості. Серед головних проблем Очаківського регіону, які потребують нагального вирішення, очільник області назвав ремонт доріг. Особливо актуальним це стає напередодні туристично-курортного сезону. Крім того, Олексій Савченко наголосив на необхідності жорсткого контролю з обліку сільськогосподарських земель та сплати оренди. На його думку, саме ці надходження до бюджету мають йти на ремонт автошляхів, реконструкцію освітлення та вирішення інших питань. Звернувся губернатор і до керівництва району, закликавши працювати для держави та людей. Я хочу там почути конкретні питання, да? Я хочу проблемні питання почути. Я знаю, що ви всі різні. Я знаю, що погляди різні. Я казав, так? Я казав сьогодні, що там хтось комусь подобається чи ні, але коли ми робимо спільну справу під назвою створення Української Соборної Самостійної Держави, ми не маємо права переходити на особистості. Наталя Паламарчук, МСН.